Білгород, Курськ, Воронеж. Сьогодні ці назви лунають в новинах виключно в контексті війни. Нам роками буквально втокмачували, що це непохитний російський кордон, глибокий тил і так звані ісконно російські, руські території, де нібито завжди жили виключно росіяни. Але що, як ми зазирнемо трошки глибше в історію, то побачимо абсолютно іншу картину, яка руйнує російські міфи буквально вщент. Подивіться на етнографічні карти сторічної давнини. Межі суцільного розселення українців не закінчувалися там, де сьогодні стоять прикордонні стовпи. Вони простягалися на сотні кілометрів далі на схід. Це Східна Слобожанщина. Ще буквально якихось 100 років тому на цих землях повсюди лунала українська мова. І це не просто чиїсь здогадки чи переписування історії. За офіційним переписом Російської імперії 1897 року в Острозькому повіті Воронезької губернії понад 90% населення становили саме українці. У Богучарському повіті понад 80%. У Новооскільському, Гайворонському і Путивльському повітах українці складали абсолютну більшість. Це була величезна територія розміром з сучасну європейську державу, де вирувало українське життя, працювали українські школи, видавалися газети, а місцеві селяни носили вишиванки та співали ті ж самі пісні, що й на Полтавщині чи Харківщині. Сьогодні це здається просто неймовірним парадоксом. Міста, які засновувалися, будувалися та розвивалися українськими козаками, той самий Гайворон, Суджа, Новий Оскіл чи Білгород, сьогодні сприймаються світом як звичайні російські провінції. Де поділися всі ці мільйони людей? Як сталося так, що їхні прямі нащадки повністю забули своє коріння? Втратили мову і сьогодні мовчки, а подекуди і з шаленим ентузіазмом підтримують війну проти власної історичної батьківщини. Те, що ці величезні території опинилися під контролем Москви, це не якась географічна випадковість і точно не добровільний вибір місцевого населення. Це була холоднокровна, свідома і жорстока хірургічна операція. На початку 20-х років більшовики проводили лінію кордону, буквально ріжучи по-живому. Вони ділили етнічні українські території навпіл так, що одна частина села буквально опинялася в радянській Україні, а інша в радянській Росії. Їхня мета була максимально чіткою та прагматичною – відсікти цей потужний демографічний анклав, аби назавжди послабити український потенціал і не дати Україні стати занадто сильною. У цьому відео ми детально розкриємо найбільшу територіальну крадіжку на нашому східному кордоні. Ми покажемо унікальні документи 17 століття, де московські воєводи скаржаться царю, що Білгород по-русски там ніхто не розуміє. Ви побачите, як у 1918 році місцеві жителі масово просилися до складу української держави. І головне, ми розберемо покрокову механіку жорстокого етноциду. Як закривали сотні українських шкіл і як мільйони українців через репресії та голодомор змусили записатися росіянами. Адже, щоб зрозуміти сучасне, треба безжально розібрати минуле. Ви на каналі Контури Історії. Поїхали! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти, чому Білгородщина та Воронежщина – це Україна, треба відкинути сучасні підручники РФ, взагалі їх викинути в смітник і подивитися на карти 17 століття. Тоді ці землі називали Диким полем. Це була величезна, незаселена територія, через яку татари ходили грабувати Москву. Московське царство панічно боялося цих набігів, але не мало ніяких абсолютно ресурсів, щоб тримати тут оборону. Єдиною силою, здатною зупинити Орду, були українські козаки. Саме так виникла Східна Слобожанщина. Це не була якась там російська колонізація. Це була втеча українців від польського гніту на вільні землі. Козаки приходили сюди цілими полками із своїми сім'ями та своїм майном. Вони будували міста-фортеці, які сьогодні Росія називає своїми. Візьмемо Острогоськ. Його заснували козаки Чернігівського та Ніжинського полків у 1652 році. Очолював їх полковник Іван Дзиковський. Вони збудували фортецю, церкву і завели свої власні порядки. Або, допустимо, Рильськ, Суджа, Гайворон
ці назви навіть етимологічно не мають нічого спільного з російською мовою. Вони виразно українські. Москва дозволяла українцям тут селитися лише за однією єдиною мовою. Вони мали обороняти кордон. За це козаки отримували, так би мовити, слободи, тобто звільнення від податків. Звідси і назва Слобожанщина, тобто звільнення від сплати податків. Але головне, вони зберігали свій власний устрій. Тут не було кріпацтва, як у тогочасній сусідній Московії. Тут були вибрані полковники, козацьке самоврядування і українське судочинство. Острогойський полк був найбільшою адміністративною одиницею регіону, і він був частиною козацької автономії, а не московської губернії. До нашого часу збереглися звіти московських воєвод тих часів. Це фантастичне читво. Вони писали в Москву скарги, що, так би мовити, черкаси, так тоді, власне, називали українців, поводяться занадто зухвало, не підкорюються царським наказам і, цитую, говорить по-нашому не вміють, і от того в ділах чиниться велика поруха. Уявіть собі, воєвода, пересланий з Москви в Білгород чи Острогойськ, почувався там як іноземець у чужій країні. Він буквально не розумів мови місцевого населення, бо воно все було тотально і виключно українське. Цей козацький фундамент був настільки потужним, що навіть після ліквідації автономії Катериною II у 18 столітті регіон не розчинився, так би мовити, в цьому московському доробку. Українська ідентичність тут трималася міцно понад 200 років. Весь побут, архітектура хат, пісні та звичаї східної Слобожанщини були ідентичними до тих, що побутували під Харковом чи там, допустимо, Охтиркою. Кордон між Гетьманщиною та Слобожанщиною був виключно умовним, а от кордон між Слобожанщиною та Московією був цивілізаційним. Але чому тоді сьогодні ці землі не в складі сучасної і незалежної України? Перша серйозна спроба повернути своє відбулася у 1918 році. І те, що сталося тоді, змусить вас інакше подивитися на сучасні події. Про це поспілкуємося в наступному блоці. Друзі, робота над, зокрема, цим випуском, всіма етерами, які виходять на моєму каналі, вони вимагають колосального часу, колосальних ресурсів. Наш канал зараз має потребу в техніці. Ось тому прохання до тих моїх активних глядачів та й неактивних, хто має в першу чергу можливість, хто має бажання підтримати канал фінансово. Ви можете стати спонсором цього каналу на YouTube, якщо вам це простіше. В реквізити всі на підтримку будуть в описі даного відео. Це може бути Монобанка, Приват, там PayPal, і так далі. Всі, хто має можливість, велика вам вдячність за підтримку, всім постійним донаторам, всім, хто підтримує канал фінансово, вам великий респект і велика вдячність. А ми переходимо до наступного блоку і набагато детальніше заглиблюємося в історію Східної Слобожанщини. Коли більшовики остаточно захопили владу, вони опинилися перед, так би мовити, дилемою. З одного боку, вони гучно декларували право нації на самовизначення. З іншого, віддавати Україні Східну Слобожанщину вони категорично, буквально ніяким чином не збиралися. І тут почався процес, який можна називати геополітичним шулерством буквально найвищого рівня. У 1919 році Москва створює маріонеткову українську СРСР і починає креслити кордони. Як ви думаєте, чим вони керувалися? Може, якимись етнографічними картами, переписами населення чи реальною мовою місцевих? Звичайно, що ні, і близько нічого подібного вони не використовували. Кордон провели виключно за принципом економічної та адміністративної доцільності Москви. Процес так званого встановлення кордонів тривав кілька років, аж до 25-го року, і нагадував торги на базарі, де в ролі розмінної монети були мільйони живих людей. Українські комуністи, навіть будучи абсолютно лояльними до Москви, намагалися відстояти хоча б частину етнічних територій. Вони привозили на засідання стоси документів, довідки, статистику, яка буквально кричала: на цих землях українців від 60 до 90%. У відповідь російські комісари просто від цього відмахувалися. Їхній головний аргумент був цинічно простим. Росії потрібен хліб,
Росії потрібен прямий залізничний зв'язок, тому ці вузлові станції та родючі чорноземи залишаються у складі Російської Республіки. Комісії, які б мали вирішувати ці, власне, територіальні суперечки, перетворилися просто на фарс. Були реальні випадки, коли кордон проводили буквально по вулицях сіл. Відомий історичний факт. В одному селі хата стояла на території УРСР, а сарай і город вже на території Росії. Місцеві селяни писали сотні колективних листів, буквально благаючи приєднати їх до України. Вони відмовлялися платити податки російським фінінспекторам, саботували розпорядження, вимагали відкриття українських шкіл. Але Москва реагувала максимально жорстоко. На місця відправляли чекістів, які швидко і криваво придушували будь-які прояви українського сепаратизму. Найбільш показовою є історія з Таганрогом та шахтами. Сьогодні це може здатися буквально якоюсь фантастикою, але до 1924 року це була офіційна територія України. Там діяли українські адміністрації, відкривалися українські школи, проте Москва вирішила, що залишати Україні повний контроль над вугіллям і металургією Донбасу – це стратегічно небезпечно. Тому одним розчерком пера величезний промисловий регіон з переважно українським населенням був просто відрізаний від УРСР і переданий до Росії. Жодних референдумів, жодних опитувань місцевого населення. Таким чином, до середини 20-х років ХХ століття Москва остаточно зафіксувала кордон. Мільйони українців Східної Слобожанщини, Кубані, Подоння опинилися у статусі національної меншини на своїй же власній історичній землі. Тоді вони ще не знали, що це лише початок. Попереду на них чекала масштабна кампанія, яка мала назавжди стерти пам'ять про їхнє походження. Зробити з них росіян. Вже на цьому етапі цього, власне, етеру можна побачити таку, певну закономірність, на жаль, можливо, для нас історичну плачевну, але на моєму каналі є відео про зелений клин, на моєму відео є про малиновий клин, це Кубанщина. Якщо ви ще цих відео не бачили, обов'язково рекомендую після перегляду цього відео про Східну Слобожанщину переглянути цих два етера. Ви побачите, як такою, знаєте, тонкою, інколи навіть грубою червоною ниткою, лінією методичка, вона була одна і та ж сама, якщо ми беремо наші етнічні історичні землі, як Московія їх в нас забирала, віджимала, так би мовити, якщо сучасним сленгом говорити, та як вона змінювала і перепрограмовувала місцеве українське населення, записуючи їх в якихось там вигаданих тих міфічних росіян. Ну, тобто це, власне, можна побачити на прикладі, зокрема, цих трьох етерів. Тепер повертаємося до вкраденої Слобожанщини. У 20-ті роки більшовики опинилися перед серйозною проблемою. Ігнорувати вже мільйони українців, які компактно проживали на території Росії, було для них небезпечно. Це могло викликати масові повстання, як це вже, власне кажучи, не раз бувало. Тому комуністи вирішили зіграти в хитру гру, яку назвали політикою коренізації або українізації, навіть у складі російської РФСР. На територіях Східної Слобожанщини, Кубані та Подоння почався небачений раніше культурний бум. У Білгороді, Воронежі та Курську Росуші масово відкривалися українські школи. Видавалися десятки україномовних газет та журналів. У Білгороді навіть запрацював Український педагогічний інститут, який готував вчителів буквально для всього регіону. Уявіть собі масштаб. Наприкінці 20-х років у російських областях офіційно діяло понад 4 тисячі українських шкіл. Здавалося б, національно-культурні права повністю збережені. Але це була лише тактична поступка, величезна пастка, розставлена для того, щоб виявити найактивнішу інтелігенцію та приспати пильність звичайних простих пересічних селян. Грудень 1932 року став точкою неповернення. У Москві чітко усвідомили, що українізація вийшла з-під контролю і починає загрожувати самій цілісності імперії. Українці в Росії не просто вчили рідну мову, вони почали усвідомлювати себе єдиним цілим з українцями по той бік адміністративного кордону. І тоді Сталін наносить нищівний і підступний удар. 14 грудня виходить сумнозвісна, цілком таємна постанова ЦК про хлібозаготівлі в Україні та на Північному Кавказі та в Західній області.
Крім, власне, грабунку селян, у цій постанові був окремий катастрофічний пункт. Він наказував негайно, буквально протягом лічених днів, повністю припинити будь-яку українізацію. Всі українські школи, технікуми, газети, радіостанції та театри на території Російської Республіки мали бути терміново переведені на російську мову. Вчителів, редакторів та чиновників, які не погоджувалися з цим рішенням, звільняли і негайно відправляли в табори як буржуазних націоналістів. Українська мова в Росії була заборонена на державному рівні. Буквально за одну ніч мільйонам людей просто буквально закрили рота. Цей етноцид збігся в часі з найстрашнішим злочином всього ХХ століття – Голодомором. Важливо розуміти, штучний голод був організований не лише в межах тогочасної УРСР, а й на всіх етнічних українських землях у складі Росії. Східна Слобожанщина та Кубань вимирали цілими селами. Внутрішні кордони між республіками були жорстко заблоковані загороджувальними загонами НКВС, щоб голодні люди не могли втекти туди, де, власне кажучи, був хліб. Голод цілеспрямовано використовувався як зброя масового знищення найзатятішої, незалежної та національно свідомої частини українського населення. Ті, хто дивом вижив, були повністю зламані психологічно. А щоб назавжди закріпити цей кривавий результат, наприкінці 1932 року в Радянському Союзі запроваджують обов'язкові внутрішні паспорти. І саме тут відбувається чи не наймасовіша демографічна фальсифікація в світовій історії. Мільйонам українців, які споконвіку жили на території Курщини, Воронежщини чи Білгородщини, в графі «національність» примусово записали росіяни. Тим, хто намагався сперечатися чи вимагав записати правду, загрожував арешт і таврування ворогами народу. Люди, які буквально ще вчора носили вишиванки і водили дітей в українські школи, були масово змушені сховати свою ідентичність максимально глибоко, щоб просто вижити фізично. Батьки різко перестали говорити українською зі своїми дітьми, аби ті випадково не бовкнули зайвого в школі чи на вулиці. Цей тваринний страх передавався у спадок цілим поколінням. Саме так і створювалася нова радянська реальність, де колишні українські козацькі землі раптом перетворилися на ісконно російські території. Після Другої світової війни машина радянської асиміляції запрацювала з новою, ще страшнішою силою. Території Східної Слобожанщини, які зазнали цих величезних втрат під час бойових дій, Голодомору та репресій сталінських, почали масово заселяти вихідцями з глибинної Росії. Це був класичний імперський метод розмиття місцевого населення, який Москва десятиліттями застосовувала і в Криму, і на Донбасі, і в країнах Балтії. Але головним інструментом остаточного знищення української ідентичності стала радянська система освіти. Вона працювала на цих територіях як ідеальний ідеологічний каток. Уявіть ситуацію. Дитина росте в селі під Острогоськом, чи там, допустимо, Гайвороном. Її бабуся і дідусь вдома ще говорять українською мовою, або ж тим місцевим діалектом, який російська пропаганда згодом зневажливо назве суржиком. Але в школі цій дитині щодня втокмачують, що вона росіянин, що її батьківщина – це неосяжна Росія від Москви до Владивостока. А українська мова – це щось смішне, хуторянське, ознака неосвіченості та загалом якоїсь там відсталості. Російська ж мова агресивно насаджувалася як єдина мова культури, науки та великого майбутнього. Буквально за кілька десятиліть такої цілеспрямованої промивки мізків цілі покоління виросли з глибоким комплексом меншовартості щодо свого справжнього коріння. Цей процес називається манкуртизацією, коли людина не просто забуває своє, власне кажучи, минуле, а починає його соромитися і навіть ненавидіти. Достатньо поглянути на суху статистику радянських переписів населення, щоб побачити реальні масштаби цієї всієї, власне кажучи, катастрофи. Якщо у 20-х роках на цих землях офіційно проживали мільйони українців, які становили абсолютну більшість, то вже за переписом 1989 року, перед самим розпадом Радянського Союзу, їхня офіційна кількість скоротилася до жалюгідних кількох відсотків.
Вони не випарувалися і навіть не виїхали на Марс. Вони просто мімікрували під шаленим тиском системи, ставши частиною так званого великого російського народу. Коли у 91-му році Радянський Союз розвалився, адміністративна межа між УРСР та РФСР раптом перетворилася на справжній державний кордон. Східна Слобожанщина остаточно опинилася у складі незалежної Російської Федерації. У 90-х роках на хвилі загальної демократизації та послаблення цензури там ще відбувалися кволі спроби місцевих ентузіастів створити українські культурні товариства, відновити пам'ять про козацьке минуле або просто відкрито співати українських пісень. Але тривало це, на жаль, дуже і дуже недовго. З приходом до влади Володимира Путіна на початку 2000-х будь-які, навіть найменші прояви українського культурного життя в Росії були жорстоко і системно зачищені спецслужбами. Українські бібліотеки закривалися, активістів залякували, звільняли з роботи або саджали за ґрати за сфабрикованими справами про екстремізм. Москва чудово розуміла одну річ – історична пам'ять – це зброя уповільненої дії. Якщо місцеві жителі Білгорода, Курська чи Воронежа раптом масово згадають, що вони насправді є нащадками українських вільних козаків, а не московських кріпаків, міф про єдину і неподільну Росію почне тріщати по швах. Тому російська пропаганда зробила усе можливе, щоб перетворити ці прикордонні регіони на найбільш агресивні, шовіністичні бастіони так званого руського міра. Вони роками накачували місцеве населення ненавистю до всього українського, парадоксальним і хворим чином, змусивши нащадків українців ненавидіти самих себе. І цей психологічний експеримент призвів до найтрагічніших наслідків, які ми маємо можливість спостерігати, уви, просто зараз у режимі реального часу. Сьогодні ми бачимо, як історія робить повне коло і повертається кривавим бумерангом. З 2014 року і особливо після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році саме ці прикордонні російські області – Білгородська, Курська, Воронезька – стали головним плацдармом для нападу на Україну. Російська армія використовує ці колишні козацькі землі як гігантську військову базу, з якої щодня летять ракети, дрони та авіабомби на наші з вами міста. І в цьому криється найстрашніша, найцинічніша іронія сучасної історії. Білгород і Харків століттями були містами-побратимами. Вони були засновані практично в одну епоху, одними й тими самими українськими переселенцями. Їх розділяло якихось 80 кілометрів і абсолютно умовна адміністративна межа. Довгий час вони перебували в єдиному культурному та економічному просторі. А сьогодні з околиць Білгорода російські війська методично стирають Харків з лиця землі. Ті, хто натискає кнопки пуску ракет, ті, хто обслуговує аеродроми в Курську чи Воронежі, це з великою ймовірністю прямі біологічні нащадки тих самих українців, яких 100 років тому більшовики силоміць відірвали від своєї ж власної батьківщини. Їхніх прадідів морили голодом, їхніх дідів змушували відмовлятися від рідної мови, а тепер їх самих відправили вбивати своїх братів по крові. Це і є кінцева, найвища мета будь-якої імперії – змусити підкорений народ знищувати самого себе. Але імперська машина завжди дає збій. Те, що планувалося як глибокий і безпечний тил для російської армії, раптом перетворилося на зону бойових дій. Війна, яку Москва так радісно почала, неминуче перекинулася на її власну територію. І коли сьогодні російські пропагандисти буквально б'ються в істериці, кричачи про обстріли так званих ісконно руських прикордонних міст, коли вони обурюються рейдам добровольчих корпусів на Білгородщину чи Курщину, вони старанно забувають одну просту істину. Хто сіє вітер, той пожне бурю. Більшовики 100 років тому створили на цих землях зону нестабільності, вкравши їх в Україну. І тепер ця нестабільність руйнує саму Росію зсередини. Сьогодні в українському суспільстві часто лунають жарти чи навіть якісь певні серйозні заклики про те, що після нашої перемоги Білгород, Кубань чи Воронеж мають бути приєднані до України. Ми нібито маємо повернути свої історичні землі. Емоційно це бажання можна чудово зрозуміти, але якщо ми мислимо раціонально і прагматично, ми маємо визнати гірку правду.
Українського духу там вже майже не залишилось. Територія – це не просто чорнозем чи ліси, це передусім люди. А люди на цих землях пройшли через століття настільки глибокої негативної селекції та жорстокої пропагандистської обробки, що їхня реінтеграція стала б для України просто катастрофічним тягарем. Нам абсолютно не потрібні мільйони зазумбованих носіїв руського міра з російськими паспортами всередині нашої європейської держави. Тоді для чого нам взагалі знати цю історію? Навіщо ми так детально розбираємо, хто заснував суджу і скільки українських мешканців жило, власне, в Острогойську? Відповідь дуже проста. Для нашої власної ж безпеки. Знання історії Східної Слобожанщини дає нам залізобетонні аргументи на міжнародній арені, коли Росія вкотре починає скиглити про історичну справедливість і виправдовувати окупацію українських територій якимись там подарунками Леніна чи там, не знаю, ще когось, ми можемо і повинні покласти на стіл етнографічні карти 1918 року. Ми маємо показати світу, скільки етнічних споконвічних українських територій Росія вкрала, привласнила і жорстоко асимілювала. Рахунок, який ми можемо виставити цій недоімперії, набагато довше, ніж вони собі просто можуть коли-небудь уявити. Крім того, це знання формує наше чітке бачення післявоєнного устрою. Східна Слобожанщина більше ніколи не повинна бути військовим плацдармом для нападу на Україну. Єдиний прийнятний і безпечний статус для цих територій у майбутньому – це глибока, повністю демілітаризована буферна зона, де не буде жодного російського танка, жодної ракетної установки чи військової бази. Тільки тоді історична справедливість хоча б частково відновиться. Землі, які козаки колись заселяли, щоб захищати Україну від набігів з Дикого Сходу, знову стануть нашим надійним щитом. Історія ніколи не прощає нехтування своїми уроками. Українці дуже дорого заплатили за те, що 100 років тому не змогли втримати свою власну державу в її справжніх етнічних кордонах. Ми втратили величезні території, ми втратили мільйони талановитих людей, ми отримали століття кривавих репресій. Але сьогодні у нас є унікальний шанс назавжди розірвати це коло. Ми знаємо правду, ми знаємо підлі методи нашого ворога, і ми маємо власну сильну армію, яка пише нову переможну історію буквально просто зараз на наших з вами очах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, які ще вкрадені Росією українські землі ви б хотіли детально розібрати в наступних випусках. Підписуйтесь на канал Контури Історії, обов'язково ставте вподобайку цьому прямому етерові, підтримуйте якісний український контент та поширюйте правду, бо правда – це також наша зброя. Ставайте спонсорами Контурів Історії, підтримуйте канал фінансово, бережіть себе, побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.